Слава Господу! В Луки 2:7 написано: «І родила сина своєго, первенця, і спеленала його, і положила його в яслі, потому що не було їм місця в гостинице». Нема місця. Тиха ніч над землею спочила, Вифлеєм же заснув спокійним сном. Темні тіні всю вулицю вкрили, Йосип змучений став під вікном. І стучить, безнадійно благає: «О, впустіть бідну жінку на ніч! Вона хвора і вже знемагає, приключилась така з нею річ. Ось сидить на дорозі одна, чує відповідь: місця нема». Знов іде він до дальньої хати, знов терпляче у двері стучить: «О, впустіть нас переночувати!» Але тихо, темрява мовчить. «Ми ідемо з далекого краю і підбились в дорозі тяжкій. Від утоми я майже вмираю. Дайте місце дружині моїй». Вона змерзла, вже ніч і зима, і знов чує він: місця нема. Так до півночі Йосип просився, і ніхто їх на ніч не впустив. Подорожній до краю втомився, і нарешті знайшов бідний хлів. Так і в наші дні люди не хочуть свого Спаса впустити в серця, і відводять від Господа очі, і відрікаються Бога Отця. У них відповідь все та ж сама, що для Господа місця нема. О, прийде час страшний для людей, час останнього Божого суду, час відради для Божих дітей. Що для грішників карою буде, це всі вірні війдуть в тихий рай, а всі грішні залишаться далі. Їх обхопить розлука від жалю, і пекельні обіймуть їх болі, і стучатимуть в двері вузькі, що провадять до раю за хмари. І впустити проситимуть їх, щоб спастись від пекельного жару, і здригнеться відповідь їхня тюрма, а Христос скаже їм: місця нема. Амінь.